117 обстрілів за добу. Це найбільша кількість ворожих провокацій за останні місяці, кажуть у штабі АТО. Серед військових є втрати. Загинули двоє бійців, трьох поранено. Гучно було на всіх напрямках. Бойовики вели вогонь із різних видів зброї. Артилерії, мінометів, гранатометів, кулеметів, БМП і БТРів. Найбільше обстрілів було на Донецькому напрямку, зокрема в районі Авдіївки. Вчора на цих рубежах бойовики використовували вже звичний арсенал озброєнь від стрілецької зброї до великокаліберних гармат та танків. На Світлодарській дузі противник відкривав вогонь у напрямку сил антитерористичної операції впродовж усієї доби. При цьому міномети та озброєння на бронетехніці застосовував виключно в темну пору доби. Декілька епізодів порушення режиму тиші прийшлося на Зайцеве, Новгородське, Верхньоторецьке та район Донецького аеропорту.